Михайловича оголошую відкритим. Шановна громада, сумна звістка сколихнула наше село. Засмутились іванівчани. Передчасно пішов із життя наш знаменитий земляк, дорогий нам усім Станіслав Степанович Клименко. Його добре серце, натрудившись, зупинилося на 54-му році. Непоправної втрати зазнала не лише Іванівська громада, а й уся Україна. Закінчилась земна дорога видатного діяча культури, талановитого кінорежисера, славного українця. Однак, одночасно з почуттям глибокого жалю, ми переживаємо велику гордість за те, що саме на нашій землі народився і виріс цей знаменитий чоловік. Тут він вперше побачив сонце, пішов по землі, заговорив материнською мовою. Саме у Іванівці відзрівав талант майбутнього митця. Звідси він пішов у світ широкий, здобувши згодом визнання та славу. Станіслав Степанович народився 31 березня 1954 року у сім'ї сільських інтелігентів. Ця родина була напрочуд порядною і благородною. Батько Степан Павлович впродовж всього життя лікував людей у селі, а мама Катерина Йосипівна трудилася на ниві народної освіти. Всю сім'ю дуже цінували і глибоко поважали односельці. Батьки навчили Станіслава працювати, поважати людей, любити рідну землю. Хлопець був обдарований природою і Господом. Дуже добре навчався, школу закінчив із золотою медаллю. Треба відзначити, що вже з юних літ Станіслав виявляв свої неабиякі здібності. Режисером він був від природи. У школі, у сільському будинку культури постійно відбувалися культурницькі акції за його ініціативи. Він керував підготовкою численних свят, концертів, вечорів. Йому це вдавалося. Він любив цю справу, виявляючи великий хист і самовідданість. За це його шанували земляки, дорослі і малі. По закінченню школи Станіслав поступив у Театральний інститут імені Карпенка Каро у Києві. Успішно закінчив його режисерський факультет. Потім іде працювати на кіностудію імені Олександра Довженка. Все своє трудове життя присвятив він режисерській справі. Станіслав Степанович здобув у цій царині значних успіхів і висот майстерності. У його режисерському доробку багато художніх та художньо-документальних фільмів. Він їх творив з надзвичайною любов'ю, тому вони були до душі чисельним глядачам. Не зупиняючись на усіх кінострічках Станіслава Клименка, відзначимо його потужний внесок в українську шевченкініану. Він створив 12-серійний художньо-документальний фільм «Тарас Шевченко. Заповіт». Фільм «Пост і княжна», фільм «Братство». Ці твори кіномистецтва стали справжнім українським скарбом. Наш земляк у свій час був нагороджений престижною премією імені Островського. Йому було присвоєно звання «Заслужено діяча мистецтв України». Але найбільшим визнанням його таланту була велика і вдячна глядацька аудиторія. Станіслав Степанович ніколи не втрачав зв'язку з рідним селом. Сюди він часто приїздив до батьків, адже був хорошим сином. Він мав органічну потребу і бажання ділитися творчими здобутками і своїми односельцями. Не раз привозив на перегляд у село і район свої фільми. Для цього дуже часто запрошував у домик акторів, таким чином даруючи справжні свята кінематографу землякам. Клименка любили і поважали у селі, раділи його успіхам, пишалися таким талановитим чоловіком. Сьогодні ми низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю Станіслава Клименка, гірко переживаючи велику втрату. Однак твердо знаємо, що він назавжди залишиться у рідній культурі і у пам'яті народній. Нашій громаді митець проявив почуття гордості за свою націю, рідним дітям залишив у спадок своє добре ім'я, а Україні подарував величезний творчий доробок. Від усієї громади і себе особисто
Я висловлюю ще раз співчуття родині покійного. Сину Андрію, доньці Христині, сестрі Ларисі Степанівні, брату Віктору Степановичу, братовій Ніні Васильівні, усім рідним та близьким. Нехай рідна українська земля прийме свого вірного сина і стане йому легким пухом. Нехай ніколи не заростає стежка до могили Станіслава Клименка. Хай повертає від нас променем сонця ясного. Спіть спокійно, наш дорогий земляче. Вічна вам пам'ять. Слово надається вчителю Іванської загальноосвітньої школи Карпенко Ользі Іванівні. Прошу, Олія Іванівна, підійдіть сюди ближче. Шановні односельчани, дорогі рідні, тяжким горем злетіло сьогодні до нас сумна звістка про те, що не стало у світі доброї людини. Згасла на небі зірочка, а в нас не стало талановитої людини, яка так багато могла б ще зробити для українського кінематографу Станіслава Клименка. Шлях його не був сіяний трояндами, не був заквітчений квітами, а лише важкою, наполегливою працею здобував він вершин слави. Я пам'ятаю його із зашкільної парти, як звичайного сільського хлопчака, який любив жарт, любив дотепне слово, любив дуже і дуже спілкуватися з людьми старшого віку, розпитуючи про своє минуле, а про майбутнє змовчував. Змовчував, напевне, тому, що він, за прикладом свого старшого брата, який був фізиком, вважав, що майбутнє належить саме фізиці. Тому він нікому нічого і не говорив про своє майбутнє. Але доля поступила з ним інакше, перевернула все його життя і вступає він до театрального інституту. Вступ окрилив його, навчання піднесло. Та, напевне, велику роль зіграло у виборі його професії саме отой далекий 1961 рік, коли він вперше маленьким побачив фільм «Фортеця на колесах», який був привезений з Києва, і біля старого клубу, люди старшого віку пам'ятають, коли розтягнули екран, а він сидів у перших рядах і дивився. Мабуть, це якраз було й початком. Через що було й здивування усіх, що Стасік Клименко, як звикли його всі називати, поступив саме в театральний. Піднесення, окрилення, зняті фільми, але, напевне, найбільшого задоволення він одержав від фільму «Вир», за який одержав нагороду. Саме в цьому фільмі на повен зріст він показав людей, які рік у рік, день у день працювали коло землі. А він також таким був. Він не цурався ніякої роботи. Він працював і коло землі, допомагав і вдома. Але так уже влаштована людина, що серце її віддане отому маленькому клаптикові землі, отому куточку просторів, де початок усього. І отчий дім, і мамина пісня, і школа, і односельці. Тож не дивно, що він був частим гостем і в школі, і у селі. Він з усіма знаходив спільну мову, тому що завжди усміхнений, приязний, ділився з односельцями, і хто б з ним не заговорив своїми злетами і падіннями, своїми планами на майбутнє. А в них у нього, ой, як ще було багато. Та не довелося йому втілити їх у життя. Невблаганна смерть вирвала його із наших рук. Як багато хотілося йому ще зробити. Він був народжений для кіно. Тож, дорогі рідні, дорога моя подруга, від імені працівників школи і від себе особисто, я висловлюю вам глибокі щирі співчуття з приводу тяжкої втрати, з приводу тяжкого горя, з приводу того, що сталося безповоротно, не можна повернути все назад. А тобі, дорогий Стасіку,
Нехай рідна Іванівська земля буде пухом. Слово надається одному із акторів фільмів нашого земляка Станіслава Степановича, нашому земляку із Ставищ Лаврову Олексію Вікторовичу. Шановні товариші, рідні, близькі, покійно. Кілька днів тому сталася для нас всіх трагедія. Перестало битися серце нашого товариша, люблячого батька, брата Станіслава Степановича. Я його пам'ятаю дуже давно. Ще колись він був малим хлопчиком, я його приймав до лав комсомолу. Потім наші шляхи поєдналися. Я за його запрошенням знімався в двох кінострічках, де він був режисером. Я знаю його як дуже доброго, чуйного товариша, люблячого батька. Він часто приїжджав до матері, відвідував її. І навіть остання стрічка його, коли він приїжджав розкішно з Станіславом Чернілєвським на презентацію школи, він зафотографував свою матір, де Чернілєвський читав за кадром вірш про матір. Так, да, він народився в інтелігентній сім'ї, але народився він в селі. І він залишився навіки селянином. Він любив село, поважав сільських людей. Його дуже любив покійний Тимофій Васильович Левчук, секретар спілки кінематографістів. Ну, ви пам'ятаєте, мабуть, його по фільму «Ковпак». Він бував часто тут і в селі Іванівка. Звичайно, горе непоправне. Прийміть близькі, друзі, родичі, від моєї сім'ї сердечне співчуття. Хай йому земля буде пухом. І сьогодні в такий прекрасний день Станіслав відходить від нас. І останній промінь сонця зараз йому світить. Ось так життя людське йде. І світлого у темне перейде. Поблима трошки яскравою зіркою, і знову тьма. Лиш інколи блідий луч місяця нашу могилу обійме. Прощай, Станіслав Степанович, земля тобі пухом. Слово надається товаришу, названому брату, геніальному поету та режисеру Станіславу Чернілєвському. Важко говорити, людоньки добрі, спасибі, що ви прийшли сюди. Я в страшному сні не думав, що так я приїду останній раз сюди, бо перед цим ми їхали. Була зовсім інша поїздка, він попросив мене начитати вірші, бо він знімав фільм, як він їде до хати матері, до своєї рідної домівки. І там були такі рядки, коли я їду в мамине село і чую, як біжать назустріч вишні, то враз щезають, ніби й не було, усі слова надумані і пишні. Я зараз стояв там на подвір'ї під тими вишнями і під тими грушами. І мені здавалося, що там мама його тримає мене за голову, а не вишня. Бо такий він молодесенький на тому портреті, що Йосип тримає. Такий молодесенький, такий не старесенький. Він тут, тому що доля, як удар батога, коротенька йому випала. Він багато зробив. Для мене це село теж рідне, тому що мама його прописала в тій хаті, де ми щойно відспівували його. І я ніби названий брат його, бо тільки через це я мав нагоду отримати роботу на студії Довженка. І я працював на всіх його перших картинах, там же ми з Олексієм зустрілися, бо він цю землю дуже любив. Мені здається, що він взагалі найбільше з усього любив саме от ці місця – землю, воду свою, з якої він виріс, дерево, матір. І ті вірші, які зараз вчать діти, мої вірші, які в школі в 6 класі вчать, там другий вірш закінчується, вірш матері присвячений, і осінь їй тихенько постелила горіховий листок перед вікном. То це той горіх, який стоїть за хатою маминою там. Це і його, як і моїй мамі та осінь, стелить листочок, хоч і мами немає тут на світі. Але пам'ять її вона стелить листочок, як буде стелити йому.
Ми сюди їхали в автобусі. Перший раз я їхав в Іванівку спиною. Так вийшло, що ми не змовляючись. І ще з одним Станіславом Усенком, його найкращим другом, десь він тут є, не знаю. Сіли на ту лавочку, яка спиною. І так, так в стародавній Греції проважали на той світ людей, не вперед обличчям, а спиною. Нас було троє Станіславів, тепер стало двоє Станіславів. Стас Усенко любив в цьому селі співати пісню, пам'ятаєте, ой, на горі, вівчар вівці зганяє там і до хлопців гукає, там така пісня є. Може він там, якщо зможе, сьогодні заспіває йому на прощання, що він під пісню пішов, тільки останній рядок там поміняє, бо там до дівчини звертання, і нехай вона заміж йде, то треба замінити, нехай в землю покладе напевно. Ми його надзвичайно всі любили. Він те, що Бог послав сьогодні сонце сюди. Це не випадково, тому що він був дуже сонячним чоловіком. Ми, коли приходили до нього в гості, ми відчували, що ми так потрібні цьому світові, і йому, і тим людям, від яких він відійшов, що більше не було такої людини в моєму житті, наприклад, де б я так себе відчував потрібним цьому часу, в який ми попали, і в ці якісь виміри, не знаю, де ми разом були. Я дуже вдячний долі, що вона мені подарувала брата. І дуже мені боляче і прикро, що я старший, і не він мене проважає, а я його мушу стояти і проважати у цю пащу розкритої вічної тьми. Але сонячний він був, і сонячним він лишиться. Він народився 1954 року, якщо приплюсувати всі цифри, то по нумерології це цифра 10, це цифра сонця. І сьогодні 26 число, другий місяць, і це цифра 10. І 2008 рік, і це третя цифра 10. Бачите, все не випадково збігається. Не тільки три Станіслави, а ще й три сонячні цифри на його прощання. Хай буде те сонце, яке він залишає тут, в душах тих людей, які його знали. І там от, де воно має бути. Ми їхали сюди в цьому автобусі, і вийшло так, що ми спинами були. І чорна стрічка, яка тріпотіла на дзеркалі, вона була з цього боку. З лівого, де тут стукає те, що називається пам'яттю людською і так далі. Там вибалочка така є далі, за Іванівкою туди, вона велика. Права сторона цієї вибалки була повністю спалена, але ліва сторона цього байрачка була в траві живій. І так ми, напевно, половина душі, половина боку нашого спалена, а інша половина мусить жити, мусить радіти життю, тому що він ним дуже тішився і ним дуже радів. Дмитро Наливайчук є саме прізвище, ім'я Дмитро від Деметра, це плодючість, і Наливайчук – це те, що наливає нас якимось щастям. Я щасливий, що я його маю, і я не буду казати «мав» у минулому часі, і ми не знаємо ще, що насправді з нами відбувається, бо в кожну мить нашого життя ми насправді не тут, не в цей час, і не так воно з нами відбувається. Це не він може лежить, це не знає, що лежить, бо йому ще багато зробить на землі, і він буде з нами робити. Я прочитаю йому на погреб останні рядки, я завжди читав, ви пам'ятаєте, зі сцени у вас в селі, читав на кожен фільм, з яким ми сюди приїжджали в Іванівку. І це було весело, тепер я прочитаю прощальні рядки. Але хочу, щоб ми знали, що все-таки щастя, коли людина щось так залишає на землі. Що він так багато зробив, зняв більше 10 фільмів на цій землі. Він народився 31 березня, а 1 квітня – це день веселощів, ви знаєте, так? Це день сміху, день народження Гоголя 200 років буде. Він пов'язаний з цією радістю життя. Мені здається, можливо, тому він так рано йде, що в нього цього життя було набагато густіше, ніж у нас самих. Він просто дуже щільно і густо і радісно любив це життя. І хай передасться це дітям його, дітям дітей, які тут стоять. І хай воно буде з нами, щоб ми це продовжили. Пам'яті Станіслава Клименка. Це не реквієм, брати. Лебонь не з руки на літа не прожить. Просто скрикнули раптом вогнем вітряки в українському житті. Просто вринула в ніч віроломна стріла. Та в солоній краплині – це земля, це вода, це дівочі тіла в аметистовім плині. Це в душі скам'янілій продовбаний штрек, туш спресована шліхом. Це брящання закол над шпилями смерек коломийковим сміхом. Сестро горлиця. В горлі клубок застряга, як загата для склипу. Червонястою шкіркою трешелюга, шарі бросі облипу. Брати голубе, це підступає весна в срібні котики вербні. То чого ж така тоскна ця відстань тісна і джерела невтерпні? Поміж болісних жорен спинися, жоно, пониканням суворим. В божесудному чині зіп'ється вино все прощенням і горем.
кресом огневом скинеться тло крижане, зойкне донечко, синку, через пустку перевертом вітер жене, спорожнілу торбинку, гей, дударику гравче, минає зима, обрій день розтуляє, гарячить тайкома, а тебе вже нема. Лиш сопілка гуляє, і казнакому спадком проте не докмет, жоломієчки грайні, і метець не метець, і поет не поет, в заробітницькій стайні. Косокраплі бринять на вечірньому склі, мов тонкі жалібниці, як багато пітьми, як замало землі для живої зіниці. Це не реквієм, брати, це просто нуда, в порожнечі стужніла, рано, друже, ой, рано, різдвяна звізда в галузках скрижаніла. Десь у сні восковому дрімає бджола, як спіраль у волюті. Тихо й лагідно лине погубна стріла, наче захист від люті. Лютий часи, в якому сумління нема, ти розлився розсолов, як розкисла під ожелідь злісна зима над загарбаним полем, над іванівським долом туманні драглі, ще й зоря не зоріла. Наша юності джмільна, в якому жирлі ти так хутко згоріла. Та проте на краю затамованих сліз і на всупі розкілку молоденький дударик, що тихо підріс, піднімає сопілку. І кінота летить над ланами гніда, і стражда нескорботна, і жіночі тіла, як цілюща вода, протинають полотна. Там уловлене світло живцем тремотить, розбігається хвиля, і, мов блискавка, шириться, шириться мить, як щілина зусилля, і земля на краю, мов пухкий коровай, не сльозою, сів бою, в борозні, в передчасному сні, прощавай. Там Шевченко з тобою, там Хоткевич, Тютюнник, вінком суголось Леонтович бентежний, там Дніпро і Черемош, і в розповні Рось, небовид беззбережний, там на праведних кручах святої ріки, де блакиття шатрати, в недожатому житті горять вітряки. Це не реквієм, брати, там тримайся, і всім недожитим тривай, скільки можна тривати. Нас прости в цьому тирлиську і прощавай. Там Шевченко і мати, там свіча, як заламаний клич журавля, вічна пам'ять і крином земля. Спасибі тобі, друже, що ти є і що ти будеш з нами. Спасибі, що тобі за все, що ти зробив. Я не знаю, є Стас? Спасибо вам. Стас є, немає у все. До побачення. Спасибі, люди, що ви є теж з ним і будете з ним, я не сумніваюся. Ті люди, які у вирі несли, ви пам'ятаєте, стільці до полотна і на дворі дивилися фільм, це списано з вас у фільмі «Вир», так починається там один із кадрів. Це так, як було тут в селі і є. Ходи сюди. Я перепрошую, люди, але я попрошу, хай він почує востаннє. Цю пісню тихенько заспіває Стас, якщо може. Ой, на горі, тільки ми замінимо останній рядок. Хай в землю покладе за Ой, на горі, на горі. Ой, на горі, на горі. Вів червівці зганяє, та й до хлопців гукає. Гей, ви хлопці молодці. Хлопці, молодці, накажіть дівонці, що в біленькій платинці. Нехай мене вже не жде, нехай мене вже не жде. Мітинг прощання з нашим земляком, нашим
патріотом України Клименком Станіславом Степановичем оголошую закритим. Я можу покоїття Господа помолимся. Господня земля, ти сповнився вселенной, і все живущий. Школа близько, всі на обід.